сподіваємось, що більшість наших спортсменів підніме прапор України в Іспанії на чемпіонаті світу. І будемо співати гімн України не раз на іспанській землі. Особливо, коли ти представляєш державу, і ти вже виїжджаєш не як спортсмен, не як початківець чи якийсь любитель, а виїжджаєш на змагання як представник держави. І коли гімн і прапор, та це просто велике відчуття. Ми можемо залучити до своїх лав населення, починаючи з 35 років. Сьогодні ми присутні на прес-конференції, що присвячена участі українців в чемпіонаті світу категорії «Мастерс» в іспанській Малазі. Коли я побачив, що мій сусід і вишнівчанин не тільки бігає, а ще й показує світові чемпіонські результати, я зрозумів, що це не тільки спорт, що це є життя, а це є рух до життя. І спорт взагалі є здоровим способом життя. Перше, по чому підтримуємо даний вид спорту, тобто легка атлетика в категорії «Мастерс», це тому, що, скажімо так, якщо не ми, то хто, да? Тобто держава, государство не приймає, скажімо, такого должного участі, а ми, в свою чергу, намагаємося допомогти спортсменам для того, щоб вони показали високі результати. І наша компанія спеціалізується на производстві космічних средств на основі мінерала бішефіт. Бішефіт всемирно відомий, а так як він його розположення в Полтаві, глубокое месторождение, то есть он самый полезный и самый богатый микроэлементами. В чем суть? Да? Наши препараты, они применяются в реабилитации, в санаторном и курортном лечении. Каждый спортсмен, который устает, либо получает травму во время своих занятий, тренировок, он может с легкостью пройти этот курс реабилитации дома и после чего чувствовать себя отлично, в хорошей форме. І я хочу сказати, що от вони дуже великі молодці, вони гідно представляють Україну в багатотисячному заході, і ми щиро бажаємо їм привезти нагороди, але також щиро бажаємо всім, хто дивиться ці відео або дивляться, наприклад, цих людей, займатися спортом. Про цей напрямок у спорті взагалі майже немає інформації. Ми хотіли своїм прикладом і цією прес-конференцією надати інформацію і можливість дізнатися більше про цей напрямок. Моральною підтримкою. Держіть кулачки за нас!